Ще до початку сесії під стінами міської ради зустріч з тернополянами організували депутати Тернопільської обласної та місцевих рад. Ініціатори збирали підписи під зверненням до президента України з вимогою усунути з посад прокурора Тернопільщини Геннадія Мовчана, начальника обласного управління міліції Віктора Сака та голову Тернопільської облдержадміністрації Валентина Хоптяна. Таким чином присутні протестували проти подій цьогорічного 9 травня, згадали заборону проведення мирних акцій в Тернополі. Остання подія в переліку – затримка активістів за розклеювання листівок. Підписи збираються громади, щоб разом з листом до президента, головного прокурора і головного міністра внутрішніх справ відіслати разом з тим зверненням і показати, що люди зібралися неспроста, що люди висловили свою думку. І як документ, щоб це було як заявлено і завірено. На сьогодні під Тернопільською міською радою були заплановані два пікети. Власників гаражів одного з мікрорайонів міста та депутатів місцевих рад, пояснює заступник начальника обласного управління міліції Василь Облещук. Однак, щоб запобігти непорозумінням, міськрайонний суд відповідним рішенням обмежив проведення пікетів. Проте депутати, перейменувавши акцію на зустріч з громадськістю, захід все-таки провели. Тому що одна сторона подала 850 чоловік участь в проведенні заходу, інша сторона теж подала, що присутніх повинно бути 1000 чоловік. Суд, зважаючи на ті обставини, що може бути блокування транспортної дороги, можливо, якесь протистояння, сутички, і з цього приводу прийнято таке рішення, що відмовлено позові, задоволений позов. Буквально перед 9-ю годиною Всеукраїнська об'єднання «Свобода», пан Стоюра Володимир Іванович подав заявку в міську раду щодо проведення зустрічі з депутатами, мешканцями чи жителями міста Тернополя. Зустріч під міськрадою пройшла спокійно. Засідання сесії почали вчасно. У порядку денному майже 150 питань, чимало земельних. Проте найбільше депутати чекали доповіді керівників міської міліції та прокуратури. Прокурор міста Віталій Сидоров та начальник міського відділу міліції Олександр Хілюк відзвітували перед депутатами. Тільки за 5 місяців 2013 року до єдиного реєстру досудових розслідувань було внесено понад 2283 кримінальних правопорушення. Багато це чи мало? Якщо ці задокументовані факти поділити на кількість днів від початку року, то ми побачимо, що щодня, враховуючи вихідні, правоохоронцями фіксується, документується не менше 15 правопорушень кримінального характеру. Це доволі великий об'єм роботи, з яким, я вважаю, відповідальність за цей напрямок особи в певній мірі справляється. Більше питому вагу становить злочини проти власності, це 46%, у сфері обігу наркотиків 15%, у сфері службової діяльності 7,4%, протидії авторитету органів державної влади, органів місцевого самоврядування та об'єднання громадян 5,8%, проти громадського порядку та моральності 5%, у сфері громадської діяльності 5%. Та проти життя і здоров'я людини 4,7%. Депутати у свою чергу розкритикували роботу правоохоронців. У підсумку всі претензії вилились в проект рішення, за який проголосували більшість присутніх у залі депутатів. Відповідно до нього створять комісію та оцінять ефективність використання приміщень, які займають правоохоронні органи. Також тимчасово до отримання інформації від міськвідділу міліції та прокуратури про розслідування кримінальної справи та скарг депутатів 9 травня цього року призупинили фінансування програми «Правопорядок». Зважаючи на критичну ситуацію, яка склалась із швидкою медичною допомогою в Тернополі, депутати звернулись до міністра охорони здоров'я, виконувача обов'язків голови Тернопільської облради та голови Тернопільської облдержадміністрації. Вимог кілька. Найперше – перевести працівників Тернопільського міського комунального закладу станції швидкої медичної допомоги у центр екстреної медичної допомоги, при цьому гарантувати та виплатити заробітну плату. Депутати прийняли ще ряд рішень. Серед них – підняття прапора Ради Європи разом з державним прапором України під час державних свят.